Hello everyone, how are you? I hope you are great. It's time to learn a new letter. Час вивчати нову літеру. Listen, слухай, and repeat. Та повторюй. Wolf. Wolf. Walk. Winter. Winter. Зима. Water. Water. Вода. Once again, ще раз. Wolf. Winter. Water. Догадалися, яку літеру будемо вивчати? W. Звук W, літера W. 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 Wolf. W. W. Winter. W. W. Water. Щоб правильно вимовити цей звук, треба губи спочатку скласти в трубочку, а потім посміхнутися та сказати звук «в». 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 Wolf, winter, water. Серед усіх цих літер знайди літеру W, звук «в». Перевіряємо. В. В. Повторю за мною. В. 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 How many letters W? Let's count. One, two, three, four, 5, 6, 7, 8. There are 8 letters W. З'єднаю усі картинки, назви яких починаються на W. Перевіряємо. Wolf. Winter. Water. Great job. А зараз пальчиком впиши літеру, яка відсутня. Wolf. Наступна. Winter. Water. Great job. На цьому малюнку заховалося декілька літер W, звук W. Допоможи їх знайти. Перевіряємо. W. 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 В. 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 Let's count these letters. Давай порахуємо, скільки тут літер. One, two, three, four, five, six, and seven. Seven letters W. Now, let's read the words. Listen and repeat after me. Слухай та повтори за мною. W. Win. W. Wet. W. West. W. Winter. W. Wind. Swim. Swim. W. Well. W. Wheat. W. Win. Okay, let's read the words once again. Прочитаємо ще раз. Win. Wet. West. Winter. Wind. Swim.
Well, wit, win. Now, your turn. Твоя черга. Excellent. Приготуйте зошит та ручку. Будемо вчитися писати літеру W. Звук W. Спочатку ми напишемо велику літеру W. Пам'ятаємо, коли пишемо, промовляємо те, як вона читається. W. W. До кінця рядочку. На другому пишемо маленьку В. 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 А на третьому напишемо слово win. Перемагати. Win. В. І. Н. Win. Listen and repeat after me. Повтори за мною. W. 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 E. N. Win. Well done. Thank you for your attention. Goodbye.